Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. В студії Ольга Топольницька. У цю хвилину на вулиці Михайлівській у Житомирі завершився марш вишиванок. На місці наш кореспондент Дмитро Поліщук. Дмитре, що там зараз відбувається? Завершилась хода на вулиці Михайлівській. Близько двох людей залишаються біля сцени, на якій тривають виступи. Колективів області, а також колективів з інших регіонів України, зокрема з Рівненщини. Наразі на місці знаходиться близько 200 людей. Повторюся, як повідомили у прес-службі міської ради, триватимуть святкові заходи до 9-ї вечора. А зараз ми покажемо, як проходив сам марш вишиванок. Прийшли вилазку в місто зробити, по-перше, а по-друге, таке гарне сьогодні свято і є вишиванка моєї бабусі ще, вирішила також її одягнути. Ми український народ. Я думаю, що дуже важливо дітей долучати до цього такої важної події, тому що вишиванка здавна не тільки символ України, а ще завжди виступала оберегом. Дякую. От дітей вирішили долучити, так я розумію? Так, так. Да. Дуже важливо це, я думаю, і на наступний рік прийдемо, і ще не, і в тому році були. Як вас звати сьогодні? Людмила. А прізвище? Ктітер. Дякую вам за допомогу. Мазаші. Далі у випуску на вас чекає наступне. Колекцію старовинних вишиванок зібрала викладачка Житомирського державного університету Івана Франка. Міський голова Сергій Сухомлин пояснив, чому закуплені автобуси не виїхали на маршрути. Для благоустрою території по вулиці Київській зрізали декілька дерев. 20 років збирала колекцію вишиванок викладачка Житомирського державного університету імені Івана Франка Марія Масловська. Допомагали їй студенти. Сьогодні старовинні сорочки з усіх регіонів України знаходяться в музеї старожитностей. Точну їх кількість колекціонерка не знає. Це поліська вишиванка Овруцького району. Їй 150 років. Отут поєднання поєднували хрестиками. Якщо ми розглядаємо сорочку, то сорочка складається із 6 полотнищ, але вони між собою поєднані. Отже, число 6, воно теж магічне. Перш ніж обирати вишиванку, Марія Масловська радить звернути увагу на її символіку. Вишивка – це закодований світ українців. Їх десь понад 150 тих символів, і вони закодовані, вони стилізовані, але у кожному символі можна, коли ми його і трактуємо, можна пізнати свою особливість або своє значення. Українська жінка у своїй вишиванці відтворювала те, що вона бачила навколо себе. Студентка Богдана Сергієнко купила собі вишиванку з квітковим орнаментом. Ця людина, яка вишивала, вона у ці квіточки внесла свою душу. І мені здається, що ця енергетика переходить на мене. І тому я, коли вдягаю вишиванку, мені дуже подобається, і в мене настрій одразу піднімається. Оригінальність житомирського полісся вишиванки, і особливо сорочки, у тому, що чорний та червоний колір перемагає, і чуть-чуть синього кольору. Чорний колір – то колір землі, то нічого страшного. Червоний колір – то колір сонця. Колір радості. Ось ці прадавні символи поліської вишиванки ще й до сьогодні усі не вивчені. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. Міський голова Житомира Сергій Сухомлин прокоментував, чому 17 нових автобусів, які закупила міська рада, не виїхали на маршрути. За його словами, затримка через закупівлю палива. Тендер міжнародний, і це потребує більшого часу. Коли порахували річний обсяг палива, це міжнародний тендер, він проводиться, і там трошки більше термін. Ми плануємо десь до 1 червня вони мають вийти. Я зараз кажу, я не можу відповісти, це тендер.
Якщо в нас буде оскарження цього, ми знаємо, як ми тендер на закупівлю автобуса проводили 4 рази. І кожен раз нам його відміняли. Тому я дуже зараз обережно кажу про терміни. Нагадаємо, 21 квітня, коли привезли автобуси до Житомира, Сергій Сухомлин сказав, що транспорт вийде на маршрути через 2 тижні. Приблизно 2 тижні потрібно для того, щоб ці машини вийшли. Ще це буде ще процес на навчання і водіїв, обслуговування, реєстрація. Для виплати заробітної плати медикам Житомира у травні не вистачає 3 782 тисячі гривень. За словами керівника Житомирського управління охорони здоров'я Марії Місюрової, кошти з державної субвенції не надійшли, тому їх виділили сьогодні депутати міської ради на сесії. І тому ми звернулися до міського голови, до міської ради, тим, що все-таки нам потрібно закривати це питання. І хочу наголосити, що це практично мінімальна заробітна плата без тарифікації і без диференціації. Найбільшу суму грошей, а саме 2 мільйони 800 тисяч, міська рада виділила для потреб лікарні номер 1. На даний місяць ми забезпечені заробітною платою через розрахунки міському управлінню охорони здоров'я. Як розповіла Марія Місюрова, станом на 1 травня заборгованість до кінця року перед житомирськими медиками становила майже 53 мільйона гривень. Сьогодні комунальне підприємство «Зеленбуд» о 11 годині зрізало 3 ялини по вулиці Київській напроти кінотеатру «Україна». Чому зрізали і що буде на цьому місці – у матеріали наших кореспондентів. Раніше ідеку тут сидіти на лавочку. Я не відповідальна особа, щоб давати якісь коментарі. А з якою метою були зрізані ялинки? Ви ж розумієте, ми люди подневольні. За мінімальну зарплату ми працюємо. Що сказали, то ми й зробили. Це не самовільне, якось мені захотілося зрізати, я взяв і зрізав. Яка організація? Є наряди, є всі бумаги, організація наша, ондо стоїть наша вишка, має бути представник нашої організації. Воно було наполовину больне. Всі гілячки, вони на 10% таки розпустили свою почку. Я погано, тільки ж я не бачила, які були ці ялинки, я не пам'ятаю, які вони були. А я положительно. Треба ж їх, мабуть, знову щось садити. Може, посадять щось. Я думаю, що посадять, да. Не буде ж так. Якщо це робиться, то це з відома з якихось фахівців робиться. Ну, напевно, є необхідність така. Якась наукова чи будь-яка ще якась необхідність, я так собі думаю. На якій підставі були зрізані ці 3 ялини? Комісія працює на підставі рішення виконавчого комітету. Затверджений склад комісії, виїжджають спеціалісти, оглядають зелені насадження. Так як були ялини визнані спеціалістами такими, що потребують видалення в зв'язку з тим, що вони знаходяться в незадовільному стані, ці ялини згідно акту номер 63 від 10 травня 2018 року підлягають видаленню. Пеньки будуть викорчувані, і що далі буде на цьому місці, буде вирішувати комісія і Зеленбуд. Заміна буде зеленого зону повністю. Це 100%. Ці 2 зелені зони будуть облаштовані лавочками і повністю замінені, частково досаджені туди зелені насадження. Щотижня у Житомирі виявляють декілька десятків старих хворих дерев, які підлягають видаленню. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, Юрій Киричук. Новини Житомирщини. На цьому випуск завершений. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до нашої редакції за номером 41-33-90. Далі про погоду. Завтра, 18 травня, в Житомирі та області передбачається хмарна погода. Місцями можливий дощ, гроза. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі 11-16 градусів, вдень 20-24 тепла. В Житомирі вночі температура повітря становитиме 12-14 градусів, вдень 21-23 з позначкою плюс.